На кожен квадратний метр цієї бібліотечної зали по одному чемпіону шахів. Призер змагань серед молоді – другорозрядник Микита Гриценко. Чемпіонка Луганської області у віці до 16 років – Катя Бецькова. Чемпіонка області у віці до 14 років – Даяна Скапенко. Чемпіон міста Антрацит серед чоловіків – першорозрядник з двома кандидатськими балами Олександр Реука. Може, це аномальна зона? – запитаєте ви. Ні. Це результат співпраці колективу Центральної міської бібліотеки міста Антрацита з шаховим клубом «Біла Тура». Так історично склалося, що в Антрациті багато людей, закоханих у шахи. От і вирішили бібліотекарі через проєкт «Ти не один» об'єднати членів громади, любителів гри в шахи, для володіння технологіями онлайн-спілкування. Це дуже просто. Заходьте в інтернет, знаходьте сайт «Шахматна планета», і там ви бросаєте визов на 3-5, 1 минута і вище. Не обов'язково грати з якимось определеним чоловіком, який ти не знаєш. Ти можеш грати з любим. Тобі не важливо, кандидат майстра, ти не нервничаєш, яке у нього звання. Ну, мені подобається грати в бібліотеці, так як це намного швидше, не треба бігати, шукати свого суперника. Це тепер, завдяки отриманим у бібліотеці знанням і обладнанню від програми «Бібліоміст», діти вільно спілкуються з суперниками-шахістами з різних країн в онлайн-режимі. А раніше доводилося грати за листуванням. Що таке переписка? Переписка – це дуже длительне діло. Треба, особливо дитину, відправляти письма в міста, потім як бути бухгалтером, слідити за ними, розумієте? Обов'язково там такая система была, что в течение 10 дней надо отвечать на ход. И многие дети, так сказать, не могли, им трудно было. И накладно. Это же получается, он играет, допустим, 15 партий, и могут прийти одновременно 15 ответов. И надо их отправить. А тут школа, то другое. Поэтому нам это очень хорошо, что мы стали играть по интернету. Діти віртуально грають з шахістами з 15 країн світу. Зокрема, Росії, Ізраїлю, Узбекистану, Казахстану. Мова шахів не потребує перекладу. Поскольку я хочу стати чемпіонкою світу, то мені потрібно знати, як грають іностранці. В Україні методика одна, а в інших країнах друга. В цьому мені її потрібно знати. Разом з тренерами діти дивляться онлайн-партії відомих гросмейстерів і розбирають їх. Тут проводяться командні та індивідуальні шахові інтернет-матчі, тренінги. До бібліотеки приходять відомі шахісти Луганської області, щоб поділитися своїм досвідом. Благодаря «Білій ладі» і даній бібліотеці моя внученька Даша стала чемпіонкою області в возрасті до 8 років. Немножко не вистачило у неї сіленок стати чемпіонкою України. І ще один важливий аспект – економічний. Но ведь не каждый человек сможет выехать в другую страну и сыграть это очень трудно и физически, и финансово. А тут можно посмотреть на свои силы, соревнуясь с людьми из других стран, то есть, которые живут за несколько тысяч километров от нас. Это очень полезно и здорово, что можно вот прийти, можно сказать, бесплатно и поиграть с людьми, не нужно не платить никаких денег. Коли у бібліотеці починали проєкт, то бібліотекарі думали, що партнерами антрацитівських шахістів будуть користувачі бібліотек з інших міст і країн. Виявилося, що віртуальні суперники виходять в інтернет з клубів та приватних комп'ютерів. Шахісти не збираються у бібліотеці та не грають з бібліотеки в інтернет-матчі, тому що... Якби у бібліотеці повинен бути така людина, яка зможе об'єднати шахістів. Тобто повинен бути такий бібліотекар, який теж буде любити шахи. Ну і от, наприклад, у нашій бібліотеці це я. Віра Коновалова – кандидат в майстри спорту, чемпіонка Луганської області з шахів серед жінок. Зокрема, завдяки її ентузіазму, Центральна міська бібліотека отримала авторитет та визнання не лише у міської громади, а й в Україні, і в світі. Ноу-хау нашого проєкту – це те, що ще ні одна бібліотека не проводила таких шахових інтернет-матчів онлайн у себе у бібліотеці. Ми такі єдині.